Друзі, я вас вітаю. На жаль, не можу я виходити в етер завжди в час, який для вас зручний. Виходжу, коли можу. Завал по роботі зараз, чесно кажучи, шалений. На мені висить політична програма. На мені висить зараз формація служби людських ресурсів, тому що у нас там величезний завал, і виходить так, що є багато людей, які пропонують свою участь, свою долю, маленьку або велику, в розбудові руху, і ми не можемо їх застосувати із-за того, що виходить, це називається бутилочне якби горло. Людей багато. Але обробити всі запроси та розподілити людей на ділянки відповідні, немає кваліфікованих людей на цей момент. Зараз я буду працювати над цією проблемою. Після того, як я щось придумаю відносно цієї проблеми, наступними будуть знову розвідка і контррозвідка. Тому що, наприклад, контррозвідка повинна працювати дуже щільно службою людських ресурсів. Моніторинг людей, навіть відданих справі, повинен відбуватися постійно. Це є абсолютно нормальним, щоб ніхто не думав, що там хтось влаштовує якісь сталінські часи чи ще щось. Для мене, якби, полюсом, на який я орієнтуюсь, є насамперед напрацьована методологія західних спецслужб і насамперед Сполучених Штатів Америки. Розуміти декілька мов дуже корисно в цьому сенсі, тому в мене є якби досить величезні можливості користуватися тим, що напрацювали на протязі багатьох років, іноді десятиріч, інші люди. І це ми будемо обов'язково застосовувати. Розвідка, контррозвідка наступне. І потім, після цього, якщо я впораюсь, то підготовка до другого національного українського конгресу. Ідею котрого, назву котрого зараз група людей намагається, як це називається, жаргоном, який існує в Україні, віджати. Да? І сьогодні я хочу з вами розгледіти дві категорії людей. Дві категорії людей, які є саботажниками розвитку руху. Логіка дуже проста. Ті ідеї, які наш рух пропагує, вони є давно назрілими. Якщо відірвати від контексту будь-яку людину, більш-менш притомну, і спитати її, чи хочеш ти покарання злочинців? Він скаже так. Чи хочеш ти успішної економічної моделі для України? Я вам поясню, 90-99% людей скажуть так. Немає значення, чи це співпрацівник там поліції, чи СБУ, чи це емігрант, чи це людина, яка поїхала на заробітки, да, але мешкає в Україні, чи це людина, яка залишилась в Україні і намагається якось вижити, да, чи це людина, яка повністю пристосувалась до цієї феодально-олігархічної системи, кожен з них вам на ці питання відповість так. Вони хочуть жити в успішному суспільстві. Вони хочуть мешкати в країні успішної, ефективної економіки. Вони хочуть, щоб їх паспорт в аеропорту, на інших митних пунктах закордонних держав брали з повагою. Вони хочуть, щоб їх діти мали змогу мати величезні шанси в себе на батьківщині, а не їздити кудись з-за кордоння, да, для того, щоб, ну, як мінімум здобути освіту.
Ну, а як максимум повністю туди поїхати і жити там, ну, повністю повноцінним життям. Всі люди, абсолютно всі люди на ці питання будуть відповідати позитивно. Коли ж включається фактор особистості, тут починаються проблеми. Коли люди чують прізвище, яке не є там 100% українським, да, вони починають ділитися на дві категорії. Одні категорії байдуже, яке в тебе прізвище, вони продовжують дивитися на зміст, вони продовжують дивитися на, ну, якби сприймати ідею, яку ця людина пропонує. Це більш сучасні, більш, як правило, розумово розвинуті люди. Але половина тут вже відсіюється, їх зупиняє прізвище людини, наприклад. Правильно? Далі, з тих притомних, кого не зупиняє прізвище людини, і порядок може бути будь-який. Ми можемо спочатку розглянути прізвище, а потім ми можемо розглянути те, що люди взагалі зібрали якийсь, наприклад, конгрес. Люди зібралися, причому не порушуючи, а виконуючи Конституцію України. Бо захист своєї батьківщини проти не просто військової агресії, а просто проти безпреділу. Це є обов'язок будь-якого громадянина. Правильно? І ці люди зібралися, наприклад, за кордоном. Теж вони зібралися за кордоном. Знову, з тієї частини притомних, частина починає відсіюватися. Для них це дуже важливий фактор. Ми чули навіть від перших фігур національно-визвольного руху слова про те, а чому за кордоном? А якщо за кордоном, то це вже якось не дуже по-українськи. А це якби вже не, воно не відповідає там, ну, якби деталям і особливостям українських потреб, да, українських проблем. За кордоном видно поганіше, да? Ну, купа всяких. І тут відсіюються ще деякі люди, наприклад, да? Деяка частина людей, які на ті питання, які я сказав на початку цього теру, відповіли абсолютно позитивно. І коли ми дійдемо з усіма цими факторами до кінця, ми бачимо, що залишається дуже мало людей. І всі починають казати про те, що немає об'єднання. Люди починають пояснювати це тим, що немає лідерів. Національну ідею ніхто сформувати не може. Потім існує така думка, ну, з нашими людьми взагалі неможливо щось зробити. Я хочу вказати на те, що поки що неможливо щось зробити, тому що ця хватка, залізна хватка радянської спадщини у вигляді того, що половину населення перетворили просто в сексотів, стукачів, в тих, хто підглядує, підслуховує, да, і докладає, вона ще нікуди не ділася, на жаль. Ця хватка продовжується. І для того, щоб зрозуміти ці дві категорії людей, про котрих я зараз буду вам пояснювати, треба зрозуміти наступні речі. Ви повинні зрозуміти, що ці дві категорії є. Одна половинка – це усвідомлені саботажники. Так вони хочуть жити в нормальному суспільстві. При тому вони роблять абсолютно парадоксальну дію. Вони чинять активний спротив будь-кому, як особистостям, так і групам, які навколо цих особистостей формуються, так і політичним партіям, течіям або рухам, які формуються навколо особистості, навколо ідей, які декларативно, як мінімум, направлені на те, щоб це життя зробити достойним, сучасним і процвітаючим. Пояснюється все дуже просто. Ці люди є найманими агентами, як звикли казати, да? І кількість цих агентів люди просто не розуміють, яка їх кількість. Їх кількість величезна. Цих людей, які живуть на подачки від якихось спецслужб, починаючи з російських, закінчуючи українськими
Навіть, наприклад, багато СБУшників, будучи справжніми, навіть патріотами своєї батьківщини, вони не на словах, не по серцю, а по своїм діям вчиняють спротив будь-яким прогресивним діям. Це можна було побачити, наприклад, на випадку з Міхаїлом Саакашвілі, який є визнаним реформатором, визнаним позитивним політичним персонажем у світі. Повторюю, так звані українські політики поруч з Саакашвілі, ну там мізинці ніхто не коштує. Це в очах, наприклад, ну, американського політикуму, да, або європейського політикуму. Вони прекрасно знають, що ця людина є чесною, що ця людина не накрала, що ця людина нічого не використовувала для своєї власної вигоди, а як справжній реформатор присвятила своє життя, свою діяльність для того, щоб покращити, осучаснити життя своїх співвітчизників. Або це грузинські співвітчизники, або це, наприклад, українські співвітчизники. От. І друга категорія людей – це є так звані, яких ми можемо назвати, корисні ідіоти. Да? Давайте на цій групі людей ми зупинимося перших, а потім ми вже розглянемо, скажімо так, професійних саботажників. Так от, група корисних ідіотів, вона складається з людей, яких, ну, по-перше, привчили заздрити і ненавидити. Це було абсолютно нормальне для суспільства, в котрому вони народилися, виросли, отримали свою освіту і відбулося формування їх як особистості. Коли в них є таке негативне ставлення до людей навколо себе, що виходить? Коли вони бачать якусь мету, яку можна відносно легко і швидко досягти, вони здатні на об'єднання, вони здатні сховати, скажімо так, язика за зуби, да, і якимись діями гуртуватися і щось робити. Но тільки починається момент, що мета фінальна не так швидко досяжна, і це є ознакою, типовою ознакою соціопата. Коли для того, щоб отримати мету, треба пройти через важкий шлях самоосвіти, освіти, праці, іноді це на роки і затягується, да, іноді навіть довше. Тут ці люди вже не готові абсолютно бути частиною такого руху, або політичної партії, або групи однодумців. І вони починають висувати свої претензії. Їх іго це по-англійськи, їх его починає виходити вперед, вони незадоволені, вони починають розказувати свої претензії відносно інших учасників руху, вони починають те, що вони називають критикою, але насправді ніякого конструктиву ця критика не несе, тому що вони не пропонують нічого краще. І людей, яких вони критикують, вони не пропонують навіть взяти на себе відповідальність, яку несуть ці люди. Це ознаки, на які одразу звертають увагу і одразу видно цих людей. Звідки це в них? Для того, щоб в цьому розібратися, треба згадати історію України. І Україна була захоплена і завойована східним сусідом. Тобто московським цим княжеством, да, яке потім Петро І оголосив Росією. Намагався він принести якусь туди європейську культуру, получився якийсь гібрид, тобто камзоли і плаття, і мундіри були європейські, а під цими камзолами, платтями та мундірами залишалися жорстокі азіатські серця та душі. Зрозуміти це можна, поринувши в історичні документи, якими є спогади відомих осіб, які, наприклад, подорожували цими містами. І один з таких мемуарістів, якщо можна так назвати, був француз. Цей француз був аристократом, він був нащадком, якби серйозно там цієї родословної. Зараз я пошукаю.
І він подорожував Росією, і при цьому він намагався описати те, що він бачить. Це француз, це була постнаполеоновська епоха, і подорожував Росію він конкретно в 1839 році. Що таке 1839 рік? Треба зрозуміти дуже добре. Якщо я не помиляюсь, Україна завойована Росією, на території держави всієї Російської імперії існує і панує так зване кріпосне право. Насправді це кріпосний безпреділ. Ці люди, вони є рабами своїх господ. І дуже цікаво є якби моменти, які можна проглянути навіть сьогодні. Коли російське телебачення показує щось про американців або українців і розказує, які вони погані, а при цьому вони в собі цього абсолютно не помічають. Я до цього моменту дійду, я спробую відкрити документ, де я зможу про це прочитати. Но зараз я хочу вам зачитати мемуари цього француза. І його враження. Француз був настільки високопосадовцем, що його зустрічав імператор Олександр і його дружина. Він був, якби з ними зустрічався, розмовляв. Він був присутній на балах, але він не тільки робив це, він подорожував, він помічав будь-які деталі, він розказував про те, як працює таможня Російської імперії, да? Яка там бюрократія і байдужість, наприклад. Він бачив ці кріпаки, він бачив цих солдат-матросів, описував, що вони зведені до стану, там, не до людей і все таке. І вони з цим погоджуються, їх саме так сприймають і до них саме так відносяться. Його мемуари, на жаль, перекладені російською мовою. Ну, в тому є і позитив знати досконало декілька мов, що ми можемо з перших джерел, скажімо так, брати інформацію і брати її до аналізу. І я хочу вам це зачитати, а перед цим я хочу вам нагадати. Нагадати про скептицизм. Коли ті, хто повірив, да, в ідеї, в рух, коли ви зустрічаєтесь з опонентами на сторінках, да, соціальних мереж, в коментах, вживу навіть, да, ви, я думаю, помітили ту кількість, я не знаю правильних слів, навіть українською, чесно кажучи, ну, то єхідства або насмішки над ідеями руху, да? Над тим, чим люди займаються, як вони намагаються гуртуватися, да? Як вони намагаються там створити якісь закони, да? створити свою армію для того, щоб здолати те, що всі визнають, абсолютно всі визнають, як зло, да? Як щось таке, чого треба дуже давно, вже ще позавчора, позбавитися. Ви, думаю, всі помітили це іронічне ставлення, насмішницьке. Ви пам'ятаєте, як про генералів щось там кажуть? У нас немає генералів. У нас є командири груп, да, краєвий командир, будуть майбутні краєві командири. Так, їх звання, ну не називати же командири групи німецьким словом «Группенфюрер». Хоча це є, ну, так воно перекладається. І саме таке звання було Waffen і Allgemeine SS Третього Рейху. Прирівняти його можна до радянського, наприклад, або сьогоднішнього українського генерал-майор. Почули слово генерал, пам'ятаєте, да? Почались ці образи, почались ці, ой, вони там зарницю грають. Ну, тобто радянська ця ментальність і все, що вони знають, це зарниця, да? Вони ж не скажуть, вони грають скаутів, бо в них немає цього, там просто історично, якби в голові це не відклалося. Вони будуть казати, вони грають зарницю. Оце вони. І досить, начебто, поважні люди. Люди, які приймали участь у визвольних змаганнях на сході України проти Росії, да? Дозволяли собі цей скептицизм. Не просто скептицизм, а таке відношення, насмішка це називається російською мовою. Вони отакі пересмішники. І от звідки це? От мені
дуже було цікаво, звідки це може бути? От що є джерелом такого відношення? Чому люди не реагують так, як реагують на це англосакси? Мені це було дуже цікаво. Тому що англосакси, коли бачать якийсь новий, нову пропозицію, новий алгоритм, вони не сміються з цього, вони це вивчають. І коли вони це досконало вивчають, вони тоді кажуть, так, це можна прийняти, тому що так, так і так. Дивіться, тут нові кроки запропоновані, нове щось, що повинно, хоча б логічно, привести нас до позитивного результату. Або вони кажуть, ні, це є утопією, да, або маячнею. Чому? Тому що так, так і так. І приводять приклади якісь, наприклад, історичні, з інших країн. Да, і кажуть, оце от якщо об'єднати, да, всю цю землю зробити там державною, то економіка не буде достатньо ефективною, це приведе до стагнації, це є різновидом соціалізму, наприклад. Да? Тобто, от так от англосакси відносяться до цього. Як відносяться люди, яких, ну, я вважаю патріотами України, да? Ну, вони ж справи доказали, вони пішли і зброєю в руках навіть боролися з супротивником. Да? Спам'ятайте Касьянова, як він критикував, як він що казав. Це людина, яка колись мені сказала, Рустам, тобі треба зібрати 1000 людей, однодумців, для того, щоб взагалі хоча б був якийсь шанс змінити щось в цій країні. Потім він і Конгрес обзивав, якщо ви пам'ятаєте, і ще там щось казав, і все це несерйозно, і коли ви вже награєтесь, пам'ятаєте, всі такі сентенції, да? Тобто оце пересмішничество, чи як це правильно назвати. Звідки воно? Давайте почитаємо спогади французького аристократа, дипломата, який подорожував Росію в 1839 році. Я одразу вибачаю, що спогади російською мовою, ну, на то, може, ми її вчили для того, щоб ми могли більше інформації для себе отримувати. Насмішка – главна черта характера тиранів і рабов. У всякої угнітеної нації ум склоняється к поношенню, сатире, карикатуре. За свое бездействие и унижение она мстит сарказмами. Насмешка – это бессильное утешение угнетенных. Здесь в ней заключено удовольствие крестьянина, точно так же, как в сарказме заключено изящество знатного человека. Ирония и подражательство – вот единственные природные таланты, какие я обнаружил у русских. Отведав единожды яду их критики. Чужестранцы уже никогда не оправятся. Его пропустят сквозь злые языки, как дезертира сквозь строй. Униженный, убитым горем, рухнет он в конце концов под ноги сборищу честолюбцев, безжалостнее и жестокосердечнее, которых нет на земле. Честолюбцы всегда рады погубить человека. Удушим ее на всякий случай, ведь одним меньше, ведь человек это почти соперник. Потому что мог бы таковым стать. Русские обыкновенно проявляют свою сообразительность не только в старании усовершенствовать дурные орудия труда, сколько в разных способах использовать те, что у них есть. В них мало развита изобретательность, и чаще всего им не хватает механизмов, приспособленных для достижения нужной цели. Народ этот, при всем его изяществе и талантов, начисто лишен творческого гения. Русли в этом северные римляне. И те, и другие вынесли свои науки и искусства из-за границы. Они умные, но их ум подражательный, а значит более иронический, чем плодовитый. Такой ум все копирует, но ничего не в состоянии создать сам. Далее идет розмова цього француза. Він знаходиться на кораблі, який повинен прибути в Санкт-Петербург, 1839 рік. Вже пройшло більш ніж 20 років після наполеонівських війн в Європі. І він розмовляє з російським князем. І князь йому пояснює, чому саме так. Всього 4 століття відділяють Росію від нашествия варварів. Запад же пережив подобне испытание 14 віков назад. Цивилизация, имеющая за плечами на 1000 лет больше, создала нравы, несравнимые с нравами руслих. За много столетий до вторжения монголов скандинавы послали к славянам в ту пору ведшим совсем дикое существование своих вождей, к
которые стали княжить в Новгороде Великом и Киеве под именем варягов. Эти чужеземные герои, явившиеся в сопровождении немногочисленного войска, стали первыми русскими князьями, а к их спутникам восходят древнейшие дворянские роды России. Варяги, принимаемые за неких полубогов, приобщили русских кочевников цивилизации. В то же самое время константинопольские императоры и патриархи привили им вкус к византийскому искусству и византийской роскоши. Таков был, с позволения сказать, первый слой цивилизации, растоптанный татарами, когда эти новые завоеватели обрушились на Россию. От баснословных эпох российской истории до нас дошла память о святых мужах и женах, законодателях христианских народов. Первые славянские летописи рассказывают о подвигах мужественных и воинственных князей. Память о них пронзает тьму, как пробивается сквозь тучи в грозовую ночь свет звезд. Рюрик, Олег, княгиня Ольга, святой Владимир, святополк, Мономах. Властители, не схожие с великими людьми Запада, ни характерами, ни именами. В них не было ничего рыцарского, это ветхозаветные цари. Нация, которую они покрыли славой, недаром соседствует с Азией. Оставшись чуждой нашим романтическим идеям, она сберегла древние патриархальные нравы. Русские не учились той блистательной школе прямодушия, чьи уроки рыцарская Европа усвоила так твердо, что слово «честь» долгое время оставалось синонимом верности данному обещанию. А слово «чести» по сей день почитается священным даже во Франции, забывшей о стольких других вещах. Благодетельное влияние крестоносцев, равно как и распространение католической веры, не пошло дальше Польши. Русские – народ воинственный, но сражаются не ради победы, берутся за оружие из послушания или корости. Польские же рыцари бились из чистой любви к славе, поэтому хотя в начале эти две нации, два ростка одного и того же корня имели между собой очень много общего, история, наставник народов, развела их так далеко одну от другой, что русским политикам потребуется больше столетий на то, чтобы сблизить их снова, чем потребовалось религии и обществу на то, чтобы их разлучить. Покуда Европа переводила дух после многовековых сражений за гроб Господень, русские платили дань мусульманам, возглавляемым узбекам, продолжая, однако, как и прежде, заимствовать искусство, нравы, науки, религию, политику с ее коварствами и обманами и отвращение к латинским крестоносцам у греческой империи. Примите в расчет эти религиозные, гражданские и политические обязательства, и вы не удивитесь ни тому, что слово русского человека крайне безнадежно, ненадежно. Напомню, это говорит русский князь, пишет цей француз. Ни тому, что дух хитрости, наследие лживой византийской культуры царит среди русских и даже определяет собой всю общественную жизнь империи царей, удачливых переемников Батыевой гвардии. Абсолютный деспотизм, какой господствует у нас, становится в России в ту самую пору, когда во всей Европе рабство было уничтожено. После нашествия монголов славяне, до того один из свободнейших народов мира, попали в рабство сначала к завоевателям, а потом к своим собственным князьям. Тогда рабство сделалось не только реальностью, но и основополагающим законом общества. Оно извратило человеческое слово до такой степени, что русские стали видеть в нем лишь уловку. Правительство наше живет обманом, ибо правда страшит тирана не меньше, чем раба. Поэтому, как немало говорят русские, они всегда говорят больше, чем требуется. Ибо в России всякая речь есть выражение религиозного или политического лицемерия. Автократия, являющаяся ничем иным, как идолопоклоннической демократией, уравнивает всех точно так же, как делает демократия абсолютная. Наши самодержцы некогда на собственном опыте узнали, что такое тирания. Русские великие князья были вынуждены душить поборами свой народ ради того, чтобы платить дань татарам. Нередко по прихоти хана их самих увозили точно рабов в глубины Азии, в Орду. И царствовали они лишь до тех пор, пока беспрекословно повиновались всем приказам. При первом же неповиновении лишались трона. Так рабство учило их деспотизму. А они, сами подвергаясь насилию, свой черед приучали к нему народы. Так с течением времени к
князья и нация развратили друг друга. Заметьте, однако, что на Западе в это время короли и знатнейшие вассалы соревновались великодушие, даруя народам свободу. Сегодня поляки находятся по отношению к русским точно в таком же положении, в каком находились те по отношению к монголам при наследниках Батыя. Освобождение от ига далеко не всегда способствует смягчению нравов. Иногда князья и народы, подобно простым смертным, вымещают зло на невинных жертвах. Они мнят, что их сила в чужих мучениях. 1839 рік. Що помінялося в російському суспільстві? Я вам скажу, що, на мою думку, нічого. Все це залишилося. Достатньо подивитися, я не знаю, там, раз на півроку, колись по якомусь посиланню, будь-яку передачу, да, політичного шоу, ток-шоу в Росії. Пани та раби. Все як було. Ну, я хочу, для чого я це зачитав, і насамперед, перша частина того, що я зачитав, про цю насмішку, іронію, да, саме це є, як він каже, головна риса характеру тиранів та рабів. Зверніть увагу на людей, які сміються над нами, які нас висміюють, які постійно пишуть клоуни, цирк, зарніця, не награлися ще генералів, да? Отаке вони пишуть. Оця іронія без будь-яких конструктивних пропозицій, без будь-якої хоча б навіть пропозиції допомоги, власної участі, або я вже мовчу про те, щоб сказати, слухайте, ви робите це занадто по-аматорськи, давайте це зробимо більш професійно. Ось що я пропоную. Ви такі слова від когось чули? Я такі слова не від кого майже не чув. Я чув від деяких людей, ну, ці люди, як правило, в них якась своя ідея, яка дещо відрізняється від реального життя. Я це знаю, тому що в мене практично досвіду більше, ніж всіх людей. Життя у розвинутому суспільстві мається на увазі, могутній економіці, да, успішному соціальному експерименті під назвою демократія. Тому я бачу одразу, коли воно йде, ну, якби, в категорію утопії. От що я хотів вам сказати про ту категорію людей, яка сміється. Да? Подвійні стандарти, звідки вони в Україні знаходяться? Я не впевнений в тому, що Україна є батьківщиною подвійних стандартів. Но вони дуже сильно, ви знаєте, що вкоренилися. І зараз я спробую знайти... Десь тут це знаходиться. Знайшов. Я спробую тепер знайти мемуари барона Врангеля. Ви чули про барона Врангеля, да? Я сподіваюся, деякі з вас, да? Ну, хто не знає, барон Врангель був одним з очільників супротиву більшовикам під час громадянської війни колишньої Російської імперії. Він командував військами на півдні. Але це був син автора цих спогадів. Автор цих спогадів – його батько, який народився, його дитинство, юнацтво пройшло ще за часів кріпосного цього права. І... помер він в 23-му році в еміграції. Йому вдалося вирватися з країни більшовиків. Його син тоді з залишками армії знаходився, якщо не помиляюсь, в Сербії. І саме туди, в Сербію, потрапив його батько. І потім він встиг написати свої мемуари. В 23-му році, 1923 році він помер. І буквально через рік, ще при його житті, в 22-му році його мемуари були перше видані фінською мовою в Фінляндії, потім в Швеції, потім з'явився французький переклад вже після його смерті, і потім англо-американський. І я хочу вам приклад з його дитячих спогадів. Дитячі спогади ще відносяться приблизно до 1800
50-х років. Тобто це буквально останні роки перед тим, як була Олександром ІІ, який був реформатором і хотів кращого, якби для своєї Російської імперії, для свого народу, більше свобод. Йому було дуже, якби, як людині неприємно, що в нього, в його країні існує рабство саме справжнє. Він був високоосвіченою особою, і він почав ці реформи. І, на жаль, інтелігенція Російської імперії, замість того, щоб його підтримати, вони його не підтримували, тому що середнього справжнього класу, так званої буржуазії, не існувало. Буржуазія завжди це підтримує і стає консервативною частиною суспільства. В Росії цього середнього класу не існувало. Існували або абсолютні раби, або абсолютні пани. І от деякі діти, молодь цих панів, яка почала займатися народничеством, почали вони займатися там революційними ідеями, вони свого царя не підтримали. Вони пішли проти нього, і були також замахи на його життя, і він повністю розочарувався в цих своїх реформах. Коротше, ну, як завжди, да? Почали за здрав'я, закінчили, да, за упокой. От, і цікаво, це якийсь капець. Чому треба щось писати і мені дзвонити під час прямого тера? Деякі люди просто, ну, не мають навіть елементарно якогось відчуття. Подивись на сторінку людини спочатку, потім дзвони. Так. І я хочу до вашої уваги, якби, зачитати частинку його спогадів. Ще дитячі спогади. Вам треба спочатку зрозуміти, які тут персонажі у нас є. Да? Барон Врангель, вони вийшли взагалі ще з 12 століття з Швеції, шведського роду, який переїхав в Росію на державну службу і, так би мовити, орусився. Вони там були нащадками ще цього Ганнибала, одного з військових начальників Петра І. І якась там ще була жінка, вона була християнка, Ганнібал християнином не був, але вони орусилися, вони стали православними християнами, і отак от, тобто дуже дрібний, такий досить старовинний род дворянський. І в них в сім'ї, коли батько, командуючи білогвардійськими військами на півдні країни, був маленьким, в нього була сім'я, десь було там багато братів, вони всі були там при царській службі, вони дуже високий род, да, вони там всі були там в гвардії імператора російського, сестри були, тобто їх було сім дітей. І коли старші діти підросли, маленькі, тобто батько барона, да, ну, він сам теж був бароном, да? І його сестричка, вони залишалися ще маленькими. Їм було там по 5-7 років тоді. І в них була тоді дуже популярна книжка «Хижина дяді Тома», відома, да? Американська. І от дуже цікаво подивитися на те, як діти, які не вміють брехати, як вони реагують на цю книжку. Це під час цього кріпосного права, так званого. Також сестричку свою він називає Зайкою, її так всі називали, щоб ви розуміли, хто така Зайка. Також була тітка Єхіда, вони її називали Єхідною. Вона була стара дєва, яка не вміла виховувати дітей, була дуже неприємного нраву, любила фізичне покарання дітей. Ну, коротше, такий дуже негативний персонаж. І були також старші сестри. І мати їхня померла, коли батькові барона Врангеля було лише 4 роки, матір він майже не пам'ятав, і батько, це було під час правління Миколая І. Миколай І був відомий тим, що він з усієї країни зробив якийсь великий, величезний військовий табір, була муштра, були ці шпіцрутини, були жахливі покарання. Солдати тоді служили по 35 років, і на рекрута, якого забирали насильно в солдати, люди дивилися як на мертвяка,
тому що установа була така: з трьох запоріть до смерті двох, но з одного зробіть слухняного солдата. І саме так і робили. І вся ця ганебна практика під час Кримської війни доказала, що цим ефективне військо не зробиш, і ганебні були військові поразки, і ні до чого це не призвело. Ну, це призвело до того, що після Миколи І прийшов Олександр ІІ, і Олександр ІІ почав свої реформи, да, відміну кріпосного права, і зімські ці управи, і все це якби нове для Росії. От. І от вони сидять і читають цю книжку. І подвійні стандарти. Звідки вони? Я впевнений в тому, що вони саме суспільства панів та рабів. Якщо у нас є серце і в нас є щось хороше, ми обязаны этому деревне, а не городу. Деревня, не знаю как или почему, мы начинали понимать многое, чего большие еще не подозревали и поняли лишь десяток лет спустя. Большие, він має на увазі, старші діти в сім'ї. Старші діти в сім'ї жили якби трошки окремо, а вони жили в своїй цій дітській, і от він описує. За наші несвоєвременні взгляди ми даже неоднократно претерпели. Я помню, как однажды в большой залі сестри поочередно читали вслух хижину дяди Тома, книгу, которой все тогда увлекались. Вибачаюсь знову. Я не знаю, як мені блокувати цей телефон, чи що з ним робити. Слушателями була тетя Ехіда і гувернантка. Зайка і я теж слушали, но прячась в углу. Я знову вибачаюсь, я, чесно кажучи, я не знаю, навіть що мені сказати зараз. Я вибачаюсь. Зайка і я теж слушались, но прячась в углу. Большие возмущались рабовладельцами, которые продают и покупают людей, как скотину. Плакали над участью бедного Тома. Удивлялись, как люди с нежным сердцем могут жить в этой бессердечной Америке. «У нас тоже продают и покупают людей», — фистулой сказала Зайка. «Что за глупости ты болтаешь? Откуда ты это взяла?» — сердито спросила сестра. «Продают», — упорно повторила Зайка. «И бьют», — поддержал я Зайку. «Перестань болтать вздор. Где ты видел, чтоб кого-либо били? Разве тебя когда-нибудь били?» «Нашего конюха Ивана высекли. А вчера отец...» «Как ты смеешь говорить так о своем отце, смерчок?» — сказала тетя. «А их батько був...» «Ну, він копіював імператора всьому, в чому він тільки міг. Він був самодержцем їхнього сімейного хазяйства. Його боялися. Він був начебто добрий, по його спогадам, але ніколи це не показував. Ніколи там дітей не приласкає, ніколи, тобто самодержець такий був. Тобто його всі боялися, і не дай Боже на нього щось не так сказати. «Как ти смієш так говорити о своєму отці, смарчок?» – сказала тетя. Видя, що я визвав гнів тетушки, Зайка храбро бросилась мені на допомогу. «А разве папа не купив Каліну?» Каліна – це був мастеровий. «Это совсем другое дело. Папа его купил, потому что офицер был беден, и ему были нужны деньги. Это не важно. Важно, что человека продали и купили, как и в Америке». «Это ничего общего с Америкой не имеет», — сказала тетя. «Имеет, имеет», — сказал я. «Негров привезли издалека, их насильно оторвали от их любимой родины. А наши мужички русли, как и мы», — сказала старшая сестра. «Моя дорогая, ты совершенно напрасно пытаешься объяснить этим бесстыдным детям то, что ясно как божий день», — сказала тетя. «Не отлынивайте», — сказал я. «А почему конюха высекли? Он заслужил, но его наказали не из жестокости, как бедного Тома. А почему отец? Что? Да как ты смеешь осуждать отца?» — крикнула Ехида и встала. «И тебя за это нужно высечь. Я сейчас пойду к отцу». «Оставьте, тетя», — сказала Вера, — «а вы марш в детскую вул». Так мы и не узнали конца истории бедного Тома, которого нам так было жалко. Зато мы были наказаны за правду.
Етер не висне, а мені люди намагаються під час етеру, звісно, позвонити. Тому трошки переривається. Ось вам подвійні стандарти. Тому, повертаючись до теми цього етеру, коли ми дивимося на людей, які саботують будь-який конструктивний процес в Україні, треба розуміти, звідки це йде. Більшість цієї ментальності прийшла не з штату Техас або штату Аризона. Це я вам гарантую, як людина, яка достатньо довго там перебувала і бачила їх нрави, якщо можна так сказати. Оці подвійні стандарти. Оця розмова, коли маленькі діти, які ще не навчилися брехати, і кажуть, як так, людину ж воно купили і продали, як так, людину ж воно фізично покарали. А ви кажете, яка Америка погана, а нас це що, не стосується? Да. В їхній свідомості, свідомості дорослих, які звикли до подвійних стандартів, які звикли, що їм там всі щось повинні, наприклад, да, нікого не нагадує, вони не бачать цього, вони, їм це в голову не приходить, вони взагалі вважають, то ти щось проти батька тоді маєш, якщо ти взагалі такі слова собі дозволяєш. Зрозуміло? Це все звідти прийшло. Давно, дуже давно, в ті роки, в яких я читаю, зачитую ці мемуари людей, один росіянин, другий там російський князь і третій француз, це думки всіх цих трьох людей. Україна була окупована росіянами ще тоді. І ви можете собі тільки уявити, скільки рабська ментальність, ментальність рабів та панів насаджувалась. Це дуже задовго, це за 80 років до того, як прийшли більшовики своєю абсолютно людожерською ідеологією. Тобто вже все це обґрунтування вже було там. Не просто у дідів і прадідів, а я не знаю, в якому там поколінні. І сьогодні, коли хтось намагається зробити щось конструктивне, перша реакція абсолютної більшості населення України, громадян України, як завгодно можна називати, це іронія, насмішки, це критика малих речей, при цьому вони не помічають великих речей за собою, тобто подвійні стандарти. Це вже настільки прописано, там, я не знаю, в генетичному цьому наборі або в крові, що це буде дуже довга боротьба і дуже довгий процес. І, на жаль, за один день, за два дні це не зробити. Чому? А я не бачу навіть сенсу щось робити за день чи за два. Знаєте чому? Тому що повториться те, що сталося після Майдану. Тому що люди подвійних стандартів, люди соціопати, люди, в яких его не Україна понад усе, а їх власне его понад усе, вони тимчасово можуть об'єднатися. Вони тимчасово можуть вистроїтися навіть в лінію, да, і передавати із рук в руки бруківку. Но коли прийде час покуштувати ці фрукти своєї роботи, да, яка дуже швидко вони созріли, да, там влада або ще щось, вони дуже швидко нічим не будуть відрізнятися від тих, кого вони ненавидили, критикували, ганьбили, да, і клялися, я не знаю, там повісити на всіх стовпах та розстріляти. Суспільство і справді не готове. І це можна побачити по реакції тих, хто вважає себе патріотами, тих, хто вважає себе абсолютно адекватними і розумними людьми. По їх реакції, реакції раба на будь-які конструктивні процеси. Я думаю, що я вам зараз це трошки довів, да? І давайте швиденько, щоб вам не дуже було сумно, ми перейдемо до моменту тих, до той групи, яка значно менша, але це не означає, що її треба не враховувати. Це саме ті, хто усвідомлено займається саботажем. Тому що ця перша категорія, про яку я тільки що розмовляв, вони роблять це неусвідомлено. Вони більш нічого не вміють. Їх навчили сміятися, їх навчили насміхатися, при цьому нічого не запропонувавши. Їм це треба для того, щоб відчувати себе розумніше. Їм
не так важливо побудувати сучасну, да, квітучу країну. Хоча вони дуже хочуть її там, ну, в душі, в серці вони хотіли б її мати, але вони нічого не можуть зробити своїми звичками, які прийшли з Російської імперії ще до більшовиків. А при більшовиках це все прийняло гротескний розмір. Всі ці вади прийняли гротескний розмір. Зрозуміло, да? І також працює більш невеличка група, але група усвідомлених саботажників, які просто відпрацьовують. Ну, я не можу назвати це навіть 30 серебреньків, бо я думаю, що то були великі досить гроші. За якісь, не знаю, копійки вони це відпрацьовують. Як це робиться, ми можемо для цього звернутися до іншої мови, до американської англійської мови. І ми можемо прочитати ті інструкції, які даються для людей, які готуються працювати в контррозвідці. Цей підрозділ називається, зараз я його знайду. Це іде роз'яснення агентів, які існують агенти взагалі. Агенти, які можуть цікавити контррозвідку або використовуватися контррозвідкою. І один з таких типів агентів, туди відносяться дуже багато, і подвійні агенти, да, і люди, які мають якісь свої там помсту, вони, до речі, дуже ефективні. Люди, які вважають, що їх недостатньо цінують там, де вони служать, наприклад, в КДБ, да, або в СБУ, там, або в ФСБ, чи ще десь. Такі люди, якщо вони переходять на іншу сторону, вони, як правило, є дуже дієвими, тому що вони щодня відчувають солодку помсту, коли вони мстяться своїм же власним співпрацівникам, серед котрих вони знаходяться. Ну, нас цікавить зараз не це, нас цікавить категорія людей, які називаються активними провокаторами. There can be active and passive provocation agents. Активні провокатори бувають двох типів, активні та пасивні. A double agent may serve as means through which a provocation can be mounted against a person, an organization, an intelligence or security service, or any affiliated group to induce action to its own disadvantage. Подвійний агент, провокатор, може використовуватися як людина, яка розбудовує провокацію проти персони, проти організації, проти розвідслужби або служби безпеки, о будь-яких груп, які відносяться до цього, для того, щоб ці названі категорії розпочали якусь акцію, яка ж їм же самим зашкодить. The provocation might be aimed at identifying members of the other service, at diverting it to less important objectives. Провокація може бути направлена на те, щоб ідентифікувати головних членів сервіса і перенаправити їх діяльність на ту, на те поле діяльності, яке принесе найменше плодів, тобто буде безрезультатно. A tying up of wasting its assets and facilities. На те, щоб скавати по-російськи, да? Українською мовою я можу не знати цього слова, або взагалі витратити дарма те, що в них є, ті ресурси, або нерухомість, або зброю, або навіть гроші, чи ще щось, те, що в них є, щоб вони це витратили дарма. At sowing dissension within its ranks, запровадити не те, що недовіру, а
не бунт і недовіру, ну ви можете зрозуміти, що мається на увазі, серед членів організації, тобто взаємну недовіру, взаємне якесь паразитичні якісь моменти. At inserting false data into its files to mislead it. Тим, що вони надають дезінформацію одне про одного, тобто про різних членів, для того, щоб інші члени звертали на це увагу і, ну, як мінімум, витрачали свій час в холосту на те, щоб розслідувати ці начебто факти. At building up in it a tainted file for a specific purpose. At forcing it to surface an activity it wanted to keep hidden. Ну, тут пояснюється просто в деталях, як саме це робиться. І от дуже, дуже важливе речення. Or, або, at bringing public discredit on it. Або зробити так, щоб публіка, щоб дискредитувати їх перед публікою. Щоб зробити так, що люди їм не будуть довіряти. Oh, bringing public discredit on it, making it look like an organization of idiots. Зробити так, щоб вони виглядали організацією ідіотів. Нічого не нагадує. Секта Святого Трака, клоуни, генералів так багато. Тобто, ці сентенції, джерелом цих сентенцій, які підхоплюють потім корисні ідіоти, які підхоплюють потім люди, в яких російських генів більше, ніж вони навіть про це підозрюють, це все згенеровано професіоналами. Про клоунів, про генералів, да? Секти, шмекти, все це згенеровано професіоналами. І тут іде пояснення. The Soviets and some of the satellite services. Совєти та деякі, ну, мається на увазі розвідки, які з ними працювали, ну, мається на увазі ще Варшавський пакт, який тоді існував під час Холодної війни. The Poles in particular, особливо поляки, are extremely adept in the art of conspirational provocation. Вони дуже-дуже адаптовані в мистецтві законспірованих провокацій. Тобто радянські, і серед їх союзників поляки. Дуже добре в них це вийшло. All kinds of mechanisms have been used to mount provocation operations. Для того, щоб застосувати операцію провокації, вони використовували абсолютно всі засоби та ресурси, які в них були. І double agent is only one of them. Тобто людина, яка є подвійним агентом, є лише одною з частин цих ресурсів. Я хочу підвести підсумок. Це обов'язково треба зробити, бо сказано і прочитано було багато чого, і люди можуть щось не розуміти. Повторюю. Проти будь-якого конструктивного руху в Україні одразу піднімається хвиля супротиву. Ця хвиля супротиву складається з маленької частинки, яка є генератором цієї хвилі, яка дає перший повштовх. Знаєте, хвиля, вона народжується в океані, її не видно. І коли йде цунамі, якщо на цунамі подивитися, коли цунамі ще за, не знаю, там 100 кілометрів від берега, ви нічого не побачите. Ну, може, такий якийсь маленький горбик пройшов, ніхто не зверне навіть уваги. Корабель, якщо так і буде йти, йому нічого не буде, він нічого не відчує. Ну, коли цунамі наближається до берега, вона, ну, здається, що вона більш потужна становиться, правильно? Так от, люди, які роблять ці поштухи, вони професіонали. І всі ці слова, набір оцей сентенцій дежурних, чергових, да, які чіпляють увагу людей, які роблять логіку дуже якби простою і зрозумілою тоді для не дуже розвинутої людини, вони використовують. А далі це підхоплюють і роблять з цієї невеличкого поштовху справжню цунамі,
роблять корисні ідіоти, яких, на жаль, кількість в Україні ну просто зашкалює. Чому? Тому що вплив Російської імперії на українське населення, не те, що десятиріччя більшовицького свавілля, ну і ще Російської імперії, ви можете подивитися на все ці джерела, як воно було прийнято, як воно вважалось нормальним, воно занадто з цих часів не змінилося, на жаль. І цей поштовх, який починають професіональні саботажники, підхоплюють саботажники непрофесіональні. Підхоплюють ті, хто заздрить, підхоплюють ті, хто як справжній раб, як людина, его котрої потерпає від усвідомлення, що він мешкає, наприклад, в самій бідній, самій нерозвинутій країні Європи, підштовхує їх на іронію. Вони починають сміятися, вони починають висміювати. І коли професіонали закидують ці сентенції, ну, один з прийомів – зробити організацію, це згідно інструкції Центрального розвідувального управління, зробити організацію, щоб вона виглядала як організація ідіотів. Я думаю, що ви все це бачите, як це зараз відбувається. Щодо того, що відбувається зараз в організації, я очікую завтра заяви виконуючого обов'язки командира 4-го легіону з штабом в Одесі. На мою думку, людина зробила величезну помилку, і цю помилку я не впевнений, чи він здатний буде навіть виправити, і я не думаю, що людина відповідає кваліфікаційно, щоб залишатися на такій високій посаді. Тому подивимося, що людина скаже. Я думаю, що це настане вже в Україні, може сьогодні, може завтра, у вас там глибока ніч, може. Подивимося на реакцію. І я скажу вам так, зрозуміти і чітко відрізнити професійного саботажника від саботажника-аматора, да, який просто за поштовхом своїх там переконань, да, і той совок, багаж совка, який він з собою носить по всьому світу. Іноді навіть коли людина відправляється в Швецію, да, привозить з собою дві валізи совка. От, дуже важко зрозуміти, хто з них про, а хто з них аматор. І воно не варто того, щоб на це витрачати свій час. Ви повинні бачити саботажника і відокремлювати його від процесу. Ізолювати. Да? Тобто хворих, особливо в кого сказ, поміщають куди? В карантин. Коли підозра є на те, що людину укусило зомбі, ну, згідно фантастичних, звісно, да, всіх цих шоу, цю людину треба на деякий час від себе відгородити і подивитися, чи він turn, він стане зомбі, чи організм, імунна система справиться. Саботажника треба побачити в собі. Коли ви починаєте інших людей закидувати абсолютно непотрібну інформацію, ви стаєте саботажником. Не професійним, але саботажником-аматором. Чому? Тому що, ну вибачте мене, на 5-му році всього цього безпреділу продовжувати обмінюватися відеофайлами, яким 5 і більше років, хто там що про Ющенка ще сказав, хто там викрив яку злочинність влади, я це вважаю вже не просто фетиш, а це садомазохізм. Це комусь дуже подобається читати і бачити, в якому поганому суспільстві він мешкає. І це приносить йому якесь незрозуміле, якби, задоволення. Він відчуває, ну, повинен відчувати біль, але він від цього відчуває, до речі, сатисфакцію. Чим більше він накопає посилань про те, який поганий Порошенко, який вбивця Аваков, який там Геращенко не такий, який там то, який там все, що нормальні, ну, розумного складу люди, вони розглядають раз, два, ну, може, три рази, да, щоб вже запевнитися, переконатися 100%, і вони йдуть далі.
це повинна бути перегорнута сторінка, і далі йде чиста сторінка, на якій треба писати літопис історії своєї країни. Ці люди не можуть перегорнути сторінку. Вони продовжують по сьогодні одне одному і всім нам розказувати, яка влада злочинна. Вони не розуміють, що це є різновидом саботажу. Вони нічого корисного не роблять, бо вони оперують плітками, чутками, хто там що сказав, хто там як оцінив. Ой, почитайте, це вам відкриє очі. Ви не розумієте, скільки разів я отримую такий супроводжуючий коментар до чергової якоїсь сенсаційного посилання, що там хтось сидить і розказує, яка злочинна влада. Це вам відкриє очі. Ось нарешті хтось правду сказав. Ось, та ви, ну це... Да, ці соціопатичні відхилення, я думаю, що це переходить, ну, я не психіатр, але я думаю, що це в якусь шизофренію все ж таки переходить, да? Та може знайти ознаки. Ці люди є абсолютно, ну, не несуть ніякої користі. Вони тільки заважають. Наприклад, я зараз почав серйозну програму в своєму месенджері, я кожному індивідуально. Я вже думав над тим, щоб зробити стандартний текст і просто копіювати його і кидати тим, хто мені постійно надсилає посилання. Ну, поки що мені якби незручно це робити, я пишу кожному індивідуально. Я пишу людям, що, будь ласка, я ваше посилання не відкриваю, ви відволікаєтесь самі, нічого не робите. Ви просто нічого не робите, ви просто копирсаєтесь в сенсаціях, начебто. Хтось мені навіть нещодавно надіслав відео грача. Пам'ятаєте такого діяча, да? Здається, Андрію зовуть, чи як Грачев, який був в окопах, був медиком, лейтенант, да? Який там Порошенко з сигаркою в зубах сказав щось таке, що нарешті хтось сказав, от атошники, да? От вони повернуться і наведуть порядок. Він це сказав 3 роки тому. Хто не розуміє, хто тільки зараз це побачив. Він з цих часів вже повернувся з війни, він з цих часів вже почав працювати в Вінницькій обласній адміністрації і з цих часів, ну, щось там навіть, начебто, каже, що пристосувався до цієї системи. Ну, не буду казати, я впевнений, що він з цим не погодиться, він мені особисто писав, казав, скільки він корисної роботи для ветеранів зробив. Ну, якщо людина зробила, то зробила. Ну, те, що він там казав, він від цього якби вже відмовляється, це точно. Він вже зробив відео, де сказав, що перестаньте гнати на Порошенка, давайте там самі всі на місцях і все таке. Тобто, люди мені ще таке надсилають, якому там, я не знаю, ну, вже борода до полу, якому там 3 роки, 4 роки, вони перший раз це побачили, починають це надсилати. Надсилають цього вора в законі, цього Ройтмана, як він там всім... хто там в Брукліні інтерв'ю проводив. Ще щось насилають там на Юлю, на Петю, на того, всі ці компромати. Нащо? Для чого ви це робите? Що ви цим досягаєте? Яка є, ну, конкретний результат цієї діяльності? Я вам пояснюю, ніякий. Вас навпаки причили. Я думаю, от щоб я був Петю, да? Щоб я робив, я б на себе компромат час від часу викидував, щоб ви пообурювались, щоб ви там енергію свою витратили не на те, щоб згуртуватися, розбудувати організацію, озброїти, захистити загони для захисту мирних демонстрацій, якщо треба. Бо це конструктивна робота, це робота, на яку треба витратити час, треба піти заробити гроші, ці гроші всім скинутися, да, накупити якогось обладнання. Замість цього нашого? Ото сидіть і потякайте, який я поганий. Сидіть, потякайте, пар випустили, да, попотякали. Петя поганий, Петя злочинець, вальцман, ля-ля, тра-ля-ля. Ох, ця Європа нічого не робить, оця Америка нічого не робить. Ну, от ми на дивані посиділи, ну, пішли щось робили, щоб вижити, аби, да, там, за пару копійок. І знову прибігли додому, і знову давай по цим сторінкам інтернету, що ще, хто там що... запостив. Хто там що ще в Фейсбуці таку, ну, сенсацію якусь, щоб поширити і це всім, і всім порозкидати в месенджер. Це я взагалі не розумію. Така категорія у нас є. У нас є категорія, яка продовжує мені надсилати послання начебто від Марка Цукерберга. Ви пам'ятаєте ту істерію? Дебільну. Дебільну істерію. І хто на мене образиться з таких навіть відомих блогерів, то, ну, ображайтесь, мені до спини, що ви на мене ображаєтесь. Но я ж не винуватий, що ви дикуни, які не знають, як працює Фейсбук.
Facebook, якщо має ця компанія щось вам сказати, вона вам notification, там де колокольчик у вас стоїть, і ви дивитесь, хто там лайкнув, що, да, хто там комент написав до вашого посту, чи ще щось, вона там notification вам обов'язково напише, що до вас є меседж. Тоді ви його відкриваєте, і Facebook як організація до вас може звернутися, або попередити, що, наприклад, прибрав ваш пост, да, бо він порушує community standards, або ще щось. І все. Ну ніякий Марк Цукерберг ніколи не пише: я, Марк Цукерберг, попереджаю, бла-бла-бла, ла-ла-ла, і починається таке на 5 кілометрів якась абсолютно фейкиці, фейки, російськомовні, як правило. Ну, серед кого можна розпросюдити фейк? Це серед баранів. А хто є барани? Це люди, які користуються російською мовою, як правило, бо там, ну, саме бараняче так зване культурне простір. Там самі ідіоти сидять. Там тільки ідіотам можна сказати, що українці – це фашисти. Тільки ідіоти це можуть повірити. Де це розповсюджується? Звісно, на російськомовних сайтах. Правильно, чомусь на англомовних сайтах це не розповсюджується, бо там люди прекрасно розуміють, що українці ніякі не фашисти. Українці в Другу світову війну воювали проти Третього рейху, Яков Осташ, проти Третього рейху, проти свастики і проти серпа і молот. Там чомусь це знають. В Росії або на російськомовних ресурсах цього чогось багато не знає. І розповсюджують ці фейки, і оце все кидають. І оце поки перелопатиш через це все, півдня нема. А ще півдня, ну так, м'яко кажучи, да, а взагалі повний робочий день, ще треба відпрацювати, щоб, не знаю, якось підтримувати себе, сім'ю, да, свою життєдіяльність. І все. І скільки залишається часу на конструктив? Скільки у мене залишається часу на написання політичної програми. Там ще треба трошки налаштуватися, да? Там трошки треба розкласти навіть reference materials around myself, да? Подивитися, що там Швеція придумала. А в Австрії, я знаю, точно соціальна програма краще, ніж в Сполучених Штатах. А медицина, я думаю, повинна бути така, як в Канаді, не як в Сполучених Штатах. Бо до такої системи медицини в Україні буде дуже болісно йти. Дуже швидко, бо дуже багато людей залишиться фактично без медичного, якби, піклування. Тому що нація не стане багатою в один момент, щоб дозволити собі американську систему, яка все одно, на мою думку, не є самою, якби, людяною або ефективною. А от канадська система пішла би. О. Розумієте, і на це все треба час, а де його взяти? Саботажники професійні, які дають поштовх. Купа саботажників-ідіотів, які не можуть позбавитися російського та радянського насліддя. Вони не можуть позбавитися цих застрощів, ненависті, чи що людину обзивають одразу, да? Чи що. Подивіться, як люди ведуть дискусію. Зверніть увагу, як люди ведуть в коментах дискусію. Дуже рідко ти побачиш, щоб люди або почали і закінчили її інтелігентно, якось культурно, або почали, якби, інтелігентно, потім пішли одне одного обзивати, потім схаменулися, одне перед одним вибачилися. Таке теж буває, але не дуже часто. Це якісь маленькі крупинки. Все інше, слово за слово, ти такий, ти сякий, послали обидва на три букви, обидва одне одного заблокували. Все. Конструктив, да? Це що? Це оця російська, оця. Оце що, скільки там, 300 років було двору Романових, да? Оце 300 років, оце українці це товкли в голову і натовкли. І ви хочете за скільки? За півроку все змінити? Ви хочете, щоб на сцену вийшла таємна екзек'юта? І щоб у вас життя помінялося? Та не буде такого. Не буде. І ідіотством ніхто займатися не буде. Таємна екзек'юта з'явиться. Все буде. Я ще свої обіцянки або плани не порушував, і все я виконував. Ну, треба ж теж розуміти, коли для цього є умови. А коли всі будуть колупатися пальцем в носі і розказувати про клоунів, про зарніцю, про генералів, а з'явиться таємна екзек'юта, одразу скажуть, та це бандити якісь, та це вони свої інтереси якісь, там ще щось напридумують. Чому? Тому що російський вплив Російської імперії, да, більшовизму, оце як прочили людей, маленька групка героїв, да? А все інше це просто стукачі, да? І ті, хто спостерігає і все докладує. Поки ми це
пропорцію цю не змінимо, не знаю. Думаю, що буде дуже важко. Такі у нас справи. Будь ласка, добре поміркуйте над тим, що я зараз виклав. І саботаж. З ним боротися нема ніякого сенсу. Його треба ізолювати від себе. Є мільйони людей, які мешкають в Україні. Майже стільки ж мільйонів мешкає за кордоном. Ми можемо одне одного знайти. Ми можемо згуртуватися. Ми можемо скинутися грошами. Хто поменше, хто живе в Україні. Хто побільше, хто живе за кордоном. Не треба бути жадобним. В сучасному світі бізнесменів західних взагалі вважається десятину, так звану, пам'ятаєте, була церковна колись десятина, віддати 10% того, що ти заробив на благодійну діяльність, це як на good luck, на, як це, на вдачу. Коли ти піклуєшся про тих, кому повезло менше, ніж тобі, це незважаючи на те, що ти відпахав, відпрацював, що це все мати, з неба воно не впало, да, там батько-депутат тобі це не подарив. Навіть не зважаючи на це, прийнято частинку давати тим, кому повезло менше. Це називається так. І тоді у вас, я думаю, що все буде нормально і в майбутньому. Я впевнений, що ми можемо одне одного знайти, одне одного зрозуміти. Відбудеться об'єднання для початку найадекватніших, найрозумніших або найвідданіших ідей людей. І потім до них почнуть долучатися ті, хто зневірився, хто пристосувався, хто поміняв там місце свого, ну, постійного проживання, ну, в іншу країну поїхав, чи ще щось. Поступово цей процес пройде. І все буде так, як воно повинно бути. Так, як прописано, я не знаю, в долі цієї країни. Но поки ми не позбавимося всіх цих наслідків, наслідків Російської імперії, наслідків більшовизму, який я називаю там репаний совок, да? І не перестанемо бути маленькими людьми, а нагадую, великі люди кажуть про ідеї, середні люди кажуть про явище, маленькі люди розмовляють про інших людей. Нам треба перестати бути маленькими людьми. Тоді з великих та звичайних людей згуртується справжня нація. Дякую за увагу. Гарного ранку всім, хто в Україні.